Івана та її донька Мілана стали учасниками патріотичного фотопроєкту, що започаткували у Вараші. Проєкт знайшов великий відгук у серцях українців. Скористатися можливістю сфотографуватися в національному автентичному вбранні з різних регіонів нашої держави зголосилися десятки родин. Ініціаторами патріотичних фотосесій є двоє місцевих професійних фотографів. Інформаційні канали на час від початку війни були дуже переповнені світлинами, на які було зображено горе, біль, розруха, сльози. І ми з Ірою порадились і просто вирішили, що досить бачити біль. Нам треба транслювати якесь добро, яке б надихало кожного українця. Ми хотіли нагадати всім, що ми великий народ і в нас велике коріння, велика історія. Таку локацію для фотосесії обрали не випадково. Дерево, на якому навесні зароджуються бруньки, символізує переродження нашої нації. У визвольній боротьбі наш народ гуртується та міцніє з кожним днем. Тому дерево, яке проростає через каміння, є символом нашої перемоги. Дуже мені запам'яталися зйомки тих людей, в сім'ях яких були військові. Душевні історії від них. І я щаслива від того, що хоча б на годинку вони трошки відволіклися від війни, скажімо так, якій вони перебувають безпосередньо, а побули з родиною. Заради цього було варто робити цей проєкт. Проєкт має благодійну місію. Фотографи вже неодноразово передавали частину зароблених коштів на підтримку Збройним силам України та гуманітарну допомогу для переселенців. Над втіленням доброї справи працювали гуртом. Візажисти надали безкоштовний макіяж, власники – безкоштовну оренду приміщення. Усі його учасники отримали неймовірні емоції. Я дуже хотіла таку фотосесію, мені дуже подобаються вишиванки, дуже подобається цей стиль український, красивий наш, усучаснений. У зв'язку з тим, що в нашій країні зараз війна, це є дуже актуально. Треба якомога більше робити таких патріотичних і фотосесій, і різних проєктів. Тоді наша країна буде ще міцнішою, ще красивішою. Івана має власну колекцію вишитих сорочок та суконь. В одній із них сьогодні робила світлини. Це її перша фотосесія разом з донькою. Вони люблять Україну усім серцем та вболівають за її долю. Я люблю Україну за те, що вона красива, співуча, квітуча. І я хочу, щоб якомога швидше нашій країні наступив мир. Нехай наші хлопці, наші захисники, наші захисниці нас захищають, як можуть, аби ми і наші дітки спокійно спали. Віримо у наше світле майбутнє та пишаємося тим, що ми українці, і продовжуємо наближати перемогу кожен на своєму фронті.